Гігантського селедця виловили біля берегів Каліфорнії, а потім з'ясували, це унікальна риба, досі не досліджена зоологами. П'ятиметрову рибину змогли витягти на берег лише у 15-тьох. З нею фотографувалися відпочивальники на пляжі. Пустити велетенського селедця в їжу заборонили вчені, бо з'ясувалося, це оселедець-король, відомий також як риба-ремінь. Зоологи ледь нічого не знають про цю легендарну рибу, просто з пляжу її забрали досліджувати до лабораторії Каліфорнійського університету, потім обіцяють виставити у музеї.